В Верховній Раді України розкривають ймовірний сценарій того, як має потенційно виглядати перекидання сил НАТО до України. Допуск зарубіжних військових в Україну відбувається відповідно до умов міжнародних договорів, відповідно до законодавства. Рішення про допуск іноземних збройних сил схвалює Верховна Рада України. Нагадує нам народний депутат, член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. Як він нагадує в коментарі «Фокусу», допуск іноземних військових України відбувається відповідно до умов міжнародних договорів. МЗС і Міноборони за погодженням у необхідних випадках з іншими зацікавленими центральними органами виконавчої влади вносять РНБО пропозицію про допуск військових з інших країн. Нардеп каже, що після цього РНБО передає пропозицію президенту України, але глава держави не може ухвалювати таке важливе рішення одноосібно. А далі питання невідкладно і позачергово виноситься на голосування Ради. Своєю чергою голова Українського центру безпеки і співробітництва Сергій Кузан, коментуючи, зокрема, і нові свіжі ядерні погрози Кремля, що є не свіжою ідеєю, правда, зазначив, що кількість іноземного контингенту очікується максимум на рівні 2000 осіб. Тому, наприклад, проти них використовувати ядерну зброю невигідно для військ Російської Федерації. Російське військове командування підкріплює ядерні погрози Путіна конкретними діями, тому зараз і взялося за проведення навчань. Розраховувати на ескалацію у великій війні не варто, оскільки Росія не готова всерйоз застосувати стратегічну ядерну зброю в Україні, вважає аналітик. Отакі роз'яснення, зокрема від Веніславського, звучать і на фоні тих двох озвучених умов президентом Франції Еммануелем Макроном, коли ж можуть опинитися тут війська західних країн, наших партнерів, вже дорівнює союзників, коли станеться, якщо, не дай Бог, великий прорив на українському фронті, ну або якщо буде запит від Києва. А ось бачимо, що запит від Києва не так то й просто подати, має пройти він кілька рівень узгоджень, бо на відміну від Російської Федерації, де на Конституцію закони кладуть всі можливі органи, у нас працює законодавство і право. А тим часом, говорить Джуді Демпсі, старший науковий співробітник Європейського центру Карнегі та головний редактор блогу «Стратегічна Європа», що насправді більшість європейців досі не відчувають загрози війни. І в них і принципово різні уявлення про те, як домогтися безпеки континенту. Це має наслідки як для НАТО, так і для Європейського Союзу. Тому що Європа покладається більше на захист Сполучених Штатів Америки, а натомість розмірковує Демпсі, посилаючи, зокрема, і на слова Радослава Сікорського, який зараз є міністром закордонних справ Польщі, а в 2005-2007 роках був міністром оборони Польщі, потрібно формувати і такий собі потужний блок європейський НАТО на території європейського континенту, тому що насправді загроза і зі сторони Російської Федерації, інших агресорів лише наростає, і потрібно про свою безпеку міркувати вже й самим. Давайте коротко послухаємо, як вона аналізує, чому не відчувають ще всі європейці загроз і як до цього переадаптуватися, переформатуватися. Чи підтверджує війна в Україні, що Європа, як і раніше, недостатньо підготовлена до оборони, підтверджуючи покладання на США? Чи це означає, що Європа, незалежно від того, хто зайде в Білий дім на початку наступного року, усвідомлює, що їй потрібна або сильна політика безпеки і оборони, чого в дійсності немає, або дійсно сильна європейська фракція в НАТО? Якби останнє сталося, європейці разом із Фінляндією та Швецією надали б НАТО особливої європейської безпеки та стратегічного виміру, якого так бракує. За словами Сікорського, Польща хоче сильнішого НАТО. Як він пояснив, Трансатлантичний альянс з провідною роллю США залишається наріжним каменем безпеки Польщі. Наша мета – зберегти і посилити участь США в Європі, одночасно зміцнюючи європейську складову альянсу в дусі стратегічної гармонії між НАТО і Європейським Союзом. Франція прагне більш суверенної Європи. У Сполучених Штатів Америки є два пріоритети. По-перше, США, що легітимно, а по-друге, Китай, сказав Макрон, виступаючи в університеті Сорбона наприкінці квітня. І європейське питання не є геополітичним пріоритетом на найближчі роки чи десятиліття, незалежно від сили нашого альянсу. Так що ж залишається НАТО і Європі? В інтересах Сполучених Штатів мати сильну європейську фракцію в альянсі. І в інтересах Вашингтона Європа, яка захищає своїх громадян. Україна – тому приклад. На жаль, більшість європейців все ще перебувають у зоні комфорту. Вони не відчувають загрози.